Ідея фільму з'явилась у режисера ще в 2017 році. Задумувався він як суто документальний та короткометражний. Але меценати побачили у сценарії неабиякий потенціал. Тому кошти виділили на повнометражну воєнну драму. Ми знімали в 2020 році за 20 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. Справжні ПТР, справжня зброя, справжні військові, тобто тільки актори з Києва грали. Це все повністю, справжні патрони, це все. Знімали 2 роки – у Києві, на Волині та біля окупованого Донецька. У створенні фільму брали участь понад 300 людей. Олег Ляденко – офіцер розвідки, меценат та актор фільму. Зіграв самого себе. На той момент, коли знімався фільм, я був командиром роти глибинної розвідки. І цікава річ, коли дійшло до каскадерів, Михайло каже, треба каскадери. Я говорю, скільки вони коштують? Ну, там цифра була. Я кажу, наші нам каскадери, ми робимо цю роботу кожного дня, ніхто так не зіграє краще, як ми. Для мене не було тяжко зіграти цю роль. Я грав себе, хлопці грали себе, не грали, а робили те, що ми кожного дня робимо. Тобто головний герой підрозділ мій попадає. У сюжеті переплітаються 2 історичні лінії – обох – війна з Росією. Це АТО 2014 року та часи Другої світової – партизанська боротьба УПА проти Червоної армії. Взявши в руки зброю, урочисто клянусь. Своєю честю і совістю. Шлях поколінь має подивитись увесь світ, впевнений режисер. Українцям він нагадає, що Росія – це наш вічний ворог, а іноземців познайомить з українською історією. Спочатку прийшло російське кіно в нас, в нашу країну, так, потім прийшли російські кулі, а потім прийшли російські ракети. От і мій фільм – це пропаганда якраз проти цього російського зомбування. Коли цей показ фільму був в Чикаго, там прийшли на показ цього фільму прийшли американці, корінні американці, і там читали субтитри. І один з них після закінчення фільму підійшов, і організатор, це пані Галині, запитав, каже, а що, Україні більше, ніж 31 рік? Актор висловлює надію, що українці, подивившись фільм, задумаються. Ті, які сьогодні на диванах сидять, вони задумаються, що у нас країна і у нас в домі біда, і треба вставати і захищати. Ворога треба вбивати. А ти? А що я? Що я? Це політика, це не моя війна взагалі. А країна твоя? А як ти будеш дивитися в очі своїм рідним, які через твою байдужість житимуть у рабстві? Як ти їм поясниш, що вони ніхто у своїй власній державі? Глядачі від воєнної драми у захваті. Емоції найяскравіші в мене. Я трошки дотичний до націоналістичного руху, тому мені дуже сподобалося, що тут згадані і Бандера, і Шухевич, і Євген Коновалець, і присяга УПА. Мені хотілося сьогодні потрапити на якусь таку, знаєте, батарейку, ідеологічну, патріотичну батарейку, бо люди втомились від війни, це зрозуміло. Але ми маємо зрозуміти, що вона буде тривати не до миру, а до перемоги. На великі екрани фільм вийде 12 жовтня. Глядач, який прийде в кінотеатр, отримає не лише емоції. Він допоможе армії, адже частину коштів від продажу квитків направлять на купівлю FPV-дронів для наших захисників. Мені трохи страшно вмирати. За Україну не вмирати, за Україну вбивати треба. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».